Дістатися Хустської об'їзної стало швидше і легше, і без нервів. Аби не їхати через місто і зрізати дистанцію, необхідно завернути на вулицю Небесної Сотні і через Керамічну прямувати до колгоспної. Усі шляхи відремонтовані, тому ходова автівка справна, а ви спокійні. Для місцевих це стало справжнім святом. Діляться з нами враженнями після ремонту вулиці Колгоспної, який і став тут завершальним акордом. Однак вже вказують і на недоліки. Достатньо непогано зробили. Там ще пару нюансів таких є. Обочини треба відбити, розумієте, щоб то. А все остальне нормально. Тут яма такі була, яма на ямі такі яма. Треба було грати тут, сюди яма. Тепер хорошо, все добре. Про недоліки у міській раді знають. Їх пообіцяли усунути за рахунок підрядника. Я не задоволений окремими моментами прокладки цього асфальту. Це в деяких місцях є нерівності, але за рахунок цієї структури вона буде усунута, будуть підсипані всі бокові, ліва-права сторона, частина вулиці, і цей якби недолік буде усунутий. Стартували ремонтні роботи ще минулого року на початку вулиці, де вона перетинається з Керамічною. Тоді освоїли близько 430 гривень. Цього року продовжили розпочати. Загальна вартість цього капітального дорожнього ремонту склала 1 485 000. Кошти виділили з міського бюджету. Це буде розраховано після того, як підрядчик усуне деякі штрихи, вони незначні. Тут зроблена дуже гарна дорога, добротна дорога, зворавнюючи із основним слоєм. Я би хотів сказати, що не тільки дорогу ми тут зробили, а ми повністю зараз відновили вуличне освітлення, поставлені нові опори і нові світильники освічують цю вулицю. Протяжність порядка 850 метрів. Не дістався ремонт тамтешнього кільця. На це є об'єктивні причини. Ми дійшли до знака місто Хуст, це наша територія, але я думаю, що самий круг ми зможемо зробити за рахунок, це дорога, яка має обласне значення, яка з'єднує об'їзну дорогу, повз міста Хуста виїжджає на Тячі, Врахів, Буковель, то цей круг, ми зараз ведемо перемовини із начальником закарпатських автомобільних доріг Михайлом Поповичем, чи це ми повинні зробити, чи це вони нам трошки підкладуть плече і зроблять за рахунок того проєкту, який зараз буде виконуватись. Також у міської влади є сподівання, що цього року відремонтують і Хустську об'їзну.